особлива, чарівна атмосфера панує в Сєвєродонецькому музичному училищі імені Сергія Прокоф'єва. Як сказав один філософ, музика – то істинно загальна людська мова. І це дійсно так, бо знаходить вона шлях до кожного серця, до сердець різних за фахом, віком, статусом та національністю людей. Кожному вона промовляє про щось своє, особисте та найважливіше. Сєвєродонецьке музичне училище доволі нестандартне для закладів такого рівня. В його концертній залі з прекрасною акустикою виступали найвідоміші виконавці та солісти. Не губляться на фоні цих поважних гостей і талановиті музиканти-сєвєродончани, викладачі та учні училища. Їх концертна діяльність насичена і дуже затребувана в міських цінителів мистецтва. І кожен такий концерт – це яскрава подія в культурному житті Сєвєродонецька. А кожен міський захід, звісно ж, теж не обходиться без надихаючої участі музикантів. Минулого року училище відзначило 40-річний ювілей. За 4 десятиліття тут випустили майже 2,5 тисячі спеціалістів, 700 з яких отримали невдовзі вищу освіту в консерваторіях та академіях. В приймальних комісіях вищих навчальних закладів нашої країни диплом Сєвєродонецького музучилища вважають за гарант якісної освіти та високого рівня підготовки абітурієнтів. Втім, музична освіта – одна з найдорожчих серед всіх існуючих. Бо для того, аби вивчити музиканта, потрібен багатий інструментарій, потрібна складна система індивідуальних занять кожного з учнів з педагогом в окремих кабінетах, потрібна ще безліч всього. З самого часу зародження музики в нашому місті, згадує директор училища, заслужений робітник культури України Віталій Асієв, містоутворююче підприємство «Азот» надавало тільки на сформованим музичним закладам усілякої підтримки. І коли відкрили першу музичну школу, і коли в 66-му році Сєвєродонецьк отримав право на відкриття музучилища, разом з яким в місті з'явилася і друга музична школа. Завжди відчували музиканти підтримку сєвєродонецьких хіміків. Споруда музичного училища має цікаву архітектуру. Нестандартними є і внутрішні архітектурні рішення приміщення. Просторий хол, що неодноразово ставав концертним майданчиком для солістів завдяки своїм акустичним властивостям, тут проводять вечори камерної музики. Численні балкони та сходи – все це переконує кожного відвідувача, що потрапив він дійсно у храм музики. Але ж всю цю чарівну красоту потрібно своєчасно ремонтувати, тримати у належному вигляді. І в цьому питанні, розказує Віталій Степанович Асієв, «Азот» з готовністю допомагає музикантам і матеріалами, і робочими руками. Та й не тільки в цьому, дрібниць в такій справі не буває. То шкло для ремонту бібліотечних книжок чи транспорт для перевезення музикантів під час гастролей – будь-яка підтримка азотівців стає в нагоді училищу. Тим більш у надзвичайних випадках. Так, одного разу, згадує директор, над холом ураганним вітром зірвало частину покрівлі. Ситуація погрожувала життю студентів та викладачів, адже в холі училища завжди багатолюдна. На допомогу знову-таки прийшов азот. Вже за 20 хвилин азотівська спецмашина-підйомник ліквідувала небезпеку, а по закінченню буревію азотівці відремонтували і покрівлю. Це, прежде всего, слова благодарності. Наверное, слова благодарності, як любого сина-дочери, благодарності родителям. Я, як благодарне дитя, в цілом наше училище музикальне, говорю родителям нашим, руководству «Азота», всім сотрудникам, які приймають в цьому участь, огромніше спасибо і желаю «Азоту» процвітання. Це дійсно градообразуюче підприємство, але я ще хотів підчеркнути, що воно ще культурообразуюче. Це дуже важливо. Дорогі і руководство, і сотрудники, приходите к нам на концерти завжди. Ми з удовольствием для вас віддадимо все те, що ми вміємо, що ми робимо. І талант, і душу, і серце. Дай вам Бог здоров'я і міру, саме головне. Наш Сєвєродонецьк – місто високої культури. Коли тут ударними темпами велося будівництво азоту, коли відкривалися науково-дослідницькі інститути, на нашу землю приїжджали талановиті фахівці з усіх міст Радянського Союзу, де ці освічені люди, звісно ж, відвідували театри, концертні зали, виставки. І все це майбутнім сєвєродончанам хотілося збудувати, відкрити, розвинути в своєму молодому місті хіміків. Сєвєродонецьке музичне училище – приклад того, що замислене, здійснилося. Тепер воно – гордість Сєвєродонецька, а для азотівців – ще один доказ. Велика хімія і високе мистецтво йдуть поруч. Бо погодьтесь, втілення в життя сміливих наукових задумів, а це щоденне трудове завдання хіміків – теж велике, високе мистецтво.